Змагання на честь відомого тренера, популяризатора вільної боротьби Богдана Стібайла проводять в 21-ше. Після трагічної загибелі тренера в 1991 році його колеги, друзі та учні вирішили організувати в Тернополі турнір його пам'яті. Перше таке змагання відбулося в 1992 році і відтоді стало традиційним. За більш як 20-річну історію турніру його учасники підіймалися на п'єдестали європейського і світового рівнів. А один із них – учасник турнірів Богдана Стібайла 1995-1996 років, наразі майстер спорту міжнародного класу Василь Федоришин, став срібним призером 29-х літніх Олімпійських ігор в Пекіні у 2008 році. Турнір із вільної боротьби імені Богдана Стібайла, кажуть організатори, є одним із найпрестижніших в Україні та традиційно збирає найкращих і найперспективніших борців вільного стилю серед юнаків. Сьогодні ми маємо досить велике тут представництво з команд з країни нашої і сильні школи, інтернат Броварський, Львів, школа сильна боротьби. Тобто до нас взагалі тернопільський турнір, цей наш пам'яті батька, є сильним турніром в країні і сюди з'їжджаються найсильніші борці країни і самих кращих спортивних шкіл нашої держави. Аби вшанувати пам'ять видатного тренера з вільної боротьби Богдана Стібайла та визначити кращих борців нашої держави, на турнір запросили спортсменів з усієї України. Срібний призер турніру Василь Ільницький пишається тим, що бере участь у таких змаганнях. Я планую займатися до певного рівня, до Олімпійських ігор. Має бути наполегливість, щоб цим всім займатися. Для молоді це велике значення, адже молодь зараз пасивна. Чим більше молоді займається спортом, тим, я вважаю, краще. Не все, як ми бачимо, не все так погано. Тут багато молодих людей, які справді хочуть щось змінити не тільки в собі, а, напевно, в цій країні.